або вони нас. І це є дуже серйозно. А хто кого, ану скажіть мені? А голосніше? А ще голосніше? Тому нашого полку має прибувати. Ми завтра проводимо велике народне віче. Ми будемо розширювати протестну акцію. Раз, доки раз, Віктор Янукович не виконає те, має що бути від нього проблем. Вимагає український народ. Так? Зараз до нас приїхав Михайло Саакашвілі, президент Грузії, знаєте, колишній. До нас приїхав Михайло Саакашвілі, колишній президент Грузії. А він, хотіли би він вийшов сюди? Значить, вийде. Ще до нас приїхали представники, депутати Європейського парламенту. Це Європейська народна партія, це найбільша партія в Європейському Союзі, де найбільше урядів і де найбільше представництво. Також треба було би їх сюди запросити, правда? То я з вашого дозволу піду робити роботу, і ви тут робите роботу, так? До наступної зустрічі! Слава Україні! Я поки не знаю. Так, кстати, дзвони на мій старий номер телефону. Я поки я буду здесь. Для вас була композиція Святослава Вакарчука, який також з нами, який виступав з цієї сцени.
що ж, друзі, ми маємо з вами зараз також сказати одним серйозний, великий меседж, велике гасло для того, щоб здригнулася вся земля. Вся Україна разом! Вся Україна разом! Вся Україна разом! Вся Україна разом! І тільки